Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер PFL 2023-2024 років. Поруч з нами головний тренер Кременчуцького Кременя Климовський Ігор Петрович. Ігор Петрович, сьогодні цікавий матч. Третя нічийна безгольова серія йде домашня. Чому не вдається забити команді? Чому так ми граємо? Не вдається виграти. Моменти є у нас чудово, все, а от не вдається щось забити. Поділіться враженням по грі. Тим паче грали ви проти своєї минулої команди. Ви тренували в 2001 році. Які враження, взагалі, емоції по грі, будь ласка? Ну, тяжка гра була. Ми знали, що суперник більше грає длинними передачами. Ми готувалися до цієї гри дуже серйозно. Вперше ми більше контролювали ігру. Було нагнітання на суперника. Ну, для того, щоб виграти, побіждати, треба забивати. Без голів не буде результату. На першому таймі чудово дуже притисли суперника до на їхнє половині поля. Після відбою були моменти. Щось не вдається втілити. Ну, моя думка, що кожен футболіст повинен на своїй позиції доігрувати, да, вбігати, старатися агресивно грати і забивати голи. Ну, без цього у нас не буде. Нет агресії в штрафної. Вот это у нас на даний момент поки хромає. Ігру контролюємо, розвороти, все це хорошо, але без голів, ще раз скажу, що побед не буде. У другому таймі пішла вже відкритий футбол, почали з'являтися у Ниви тернопільської моменти, там могли і в стійку м'яч попав, могли і пропустити, і забити могли, там Мирослав обіграє воротаря і забиває. Щось, да. Хлопці ризикували, щоб побідити, це во-перших. Ну, в-других, третя нічия, це, звісно, многовато. Я говорю, ми могли цю ігру виграти. Не вистачає епізодів, де вовремя побіжати, де включити через не можу, в скорость. Ну, поки що це не виходить у нас. Можливо, не вистачає креативності у нападі? Один гол у п'ятому матчі у другому етапі? Думаю, може бути і так. Не попадає в склад другий матч поспіль Дарон Бек-Азізов. В чому причина? Болін. А як Олексій Жданович, Євгеній Костюк? Коли ми їх побачимо в грі, як відновлення їхнє відбувається зараз? Вони ще тренуються індивідуально. На даний момент поки ще треба хоча б 2-3 тижні для того, щоб вони змогли приступити до общей роботи. Поруч з нами головний тренер Тернопільської Ниви Стахів Олександр Володимирович. Олександр Володимирович, поділіться враженнями по грі. Сьогодні нічийний підсумок гри. Як вважаєте, результат позитивний для вашої команди? Чи поділяться у нас? Я зрозумів. В першу чергу хочу подякувати нашим воїнам за те, що дають можливість такий важкий час нам грати в футбол. А по ігрі скажу, що, мабуть, для нас негативні. У нас були моменти, і ми могли цю гру виграти. На цьому полі важко всім грати, і я тільки подякую хлопцям за те, що вони 90 хвилин старались, і шкода, що не забили м'яч. Моменти були у нас хороші. У першому таймі Кремінь там більше грав краще. У другому таймі у вас почали з'являтися моменти, могли забити в стійку, м'яч потрапив. Відкритий футбол пішов. Можливо, ще внесли в корективи погода, вітер, дощ. Так, ну в нас і був такий план на ігру. Дивилися ігри попередні. Звичайно, що Кремню на цьому полі легше грати, вони тренуються. Тут поле специфічне і пристосуватись до нього за одне тренування важкувато. Тому ми грали десь в середньому блоці і старались ловити на контратаках.
І так само в другому таймі видно було, що вони підсіли, і появились розриви, появились моменти в нас, але не реалізували знову ж таки. Сьогодні бойовий матч, обидві команди билися за залікові бали, кожному треба очки набирати в другому етапі. Ви вважаєтесь по праву виїзною командою, сьогодні ви набрали вже 15-й заліковий бал на виїзді. Це збіг чи така тактика вашої команди? Не знаю, мабуть збіг і не знаю, чому так. Чомусь вдома теж не можемо реалізувати ті моменти. Будемо розбиратися. Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News. Офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону 2023-2024 років.